Відзначати Міжнародний чоловічий день 19 листопада пропонують у Верховній Раді України. Законопроєкт вже зареєстровано. Цю дату святкують понад 40 країн, зокрема США та держави Європи. Та чи на часі піднімати такі питання і чи потрібно чоловікам своє свято? Запитаємо в народних експертів. Якщо виходячи з того, чи потрібне чоловікам окреме свято, яке затверджує їх як активну соціальну частину суспільства, то так, виходячи із більш сексистських якихось поглядів, то трохи не мій вибір. Тому що мужчини наші защитники, вони нам дуже потрібні. Треба їх беречі, любити і цінити. Мені так кажеться, що люди, ну, мужчини, це їхній праздник, у них є такий праздник взагалі. У жінок є, і у мужчин має бути. Кому хочеться відзначити, коли їм удобно. Ну, взагалі ми відзначаємо, як привикли, а молодіж, може, молодь не відзначає зараз. Можна, так. Ну, я вважаю, що чоловіки теж заслуговують на свято, ну, і для рівноваги з жінками. У жінок вже є Міжнародний жіночий день, чоловіків теж може бути. Думаю, ні. Чому? Не знаю. Чомусь так думаю. Я вважаю, що в кожного чоловіка є якийсь день, який він відзначає. Тому вважаю, що нові свята зараз не зовсім доречні під час війни. А вже ж треба. Чому? Не тільки жінкам святкувати своє свято, а й чоловікам це потрібно. Чому? Чому? Потрібно, щоб люди, нація, всі визнавали, що чоловіки також необхідні. Не тільки День захисника вітчизни, але й День чоловіка також важливий.